Volodymyr Voroby is on a journey into his past. He's landed in Prague to visit a country he last saw as a young Soviet soldier during the invasion of Czechoslovakia in 1968. The drama of that time, 50 years ago, is still fresh in his mind. Ночью звонок, открываю, солдат стоит в полной боевой экипировке. В чем дело? Вас вызывают. На часы 2:30. Zorian Popadyuk has also come to Prague for the first time. In 1968, he protested against the invasion in western Ukraine, then a part of the Soviet Union. Ідея незалежності, вона весь час витала вдома, і фактично я виховувався в дусі такого антирадянського спрямування. Що то окупанти, що колонізатори. In August of '68, Soviet-led forces swarmed into Czechoslovakia to suppress efforts at reforming communism in the country, known as the Prague Spring. Voroby was a young lieutenant in a tank unit. After driving west across Poland, they entered the Czech border town of Bohumín and encircled the local garrison. Today, the barracks have been replaced by a photo agency and other small businesses. But Voroby recognises the spot. Люди кругом були, кругом. От по тих периметру зразу, що ви прийшли, ми тут, вас обманюють, ми тут самі розберемося, ніяких ворогів тут нема, ніхто нам не загрожує. He says he and his men didn't understand what was going on. Мы чувствовали себя освободителями от чего-то, как говорится, ну, блок НАТО. Я и не видел солдат, чтобы сказал, товарищ лейтенант, ну тут же что-то не то. Meanwhile, in Soviet Ukraine, Popadyuk and two school friends staged a covert protest. He was just 15 years old. Ми наклеювали ті вручну писані летючки. Ну, ввечері було. Десь 11 мабуть. Громадяни, не вірте брехливим заявам радянського радіо. Війська СРСР, Польщі, НДР, Угорщини і Болгарії – агресори, а не захисники соціалізму в ЧССР. Ніхто не просив про інтервенцію. Радянські війська вдерлися у ЧССР проти волі народу, Компартії і уряду ЧССР, маючи на меті поставити маріонетковий уряд. Within days, Czechoslovakia was subjugated. But as Popadyuk grew older, he was determined the Prague Spring should not be forgotten. In March 1973, he put up a new set of posters. But this time, he was caught. Табірні ворота у таборі номер 36, Кучино, так зване, камера у бараку посиленого режиму. Якщо рахувати все разом з засланням, то 14. Popadyuk was released during the Gorbachev era, when political openness began to take root in the Soviet Union. For him, it was a vindication. For Voroby, it was a time to re-evaluate. Они уже тогда, 50 лет назад, уже к тем преобразованиям шли. То есть капитализации, многопартийности, ну и других тех моментах они бы жили в больше свободном, цивилизованном обществе. А когда вы это поняли? После развала Союза только увидели, что эта империя развалится, и в это же время развалился Варшавский договор. Ahead of the 50th anniversary of the invasion, these two men came to Prague to meet and share their reflections. Я з самого дитинства виховувався, що ми окупована країна, у нас російські окупанти сидять. І так я кожен день то знав, що так є. Я окупантом був, так? Ну, не ви, а давно. Тому, коли тут такі почалися події, то ми чекали, що врешті-решт прийде свобода і до нас. Але ми так, школярами, ми крейди собі взяли, і по тих військах, там, по тих танках і по тих машинах свастики малювали на кожному кроці. О, ви молодці були. Ми навіть не знали, що до чого. А потім перекрутили все це на учені, зробили, щоб збавити це бурляще все в державі. Бо народу ж не скаже, що давили там демократію. The meeting ends at a small monument to Jan Palach, a Czech student who self-immolated to protest against the invasion.
At the time, these two men were on opposite sides of history. Now they both agree it was all a terrible tragedy.